Смілі облаштували під'їзди до міського сміттєзвалища. Нині сюди щодня звозять 2-3 сотні кубометрів твердих побутових відходів. Смілянський полігон, де здійснюють захоронення сміття з усього міста, вели в експлуатацію наприкінці 80-х років минулого сторіччя. За цей час він опинився в плачевному стані. Нині під'їзди до міського сміттєзвалища оновили. Міський голова особисто знайшов час пересвідчитися, як тривають роботи, що вже на завершальній стадії. Оглянув стан міського полігону і депутат місцевої ради, член профільної комісії Олександр Ніколаєв. Нині відзначили, стан сміттєвого полігону не зрівняти з тим, що був раніше. Частково здійснили рекультивацію сміттєзвалища, дорогу укріпили і розширили, аби автівки тут не застрягали в негоду, як це було раніше. Нині комунальники закликають усіх довозити сміття до основного місця його захоронення, а не залишати його в посадках біля полігону. Для пересічних мешканців Сміли розміщення відходів на міському полігоні твердих побутових відходів абсолютно безкоштовно. Дорога, зараз ви ще зможете спостерігати, знаходиться в задовільному стані, тому прошу наших мешканців міста не викидати сміття в посадки, довозити його до місця, де потрібно, на Смілянському комунальному полігоні. Найближчим часом ми плануємо ще один зробити під'їзд до нашого Смілянського сміттєзвалища. І я думаю, що всім буде в любу пору року, в будь-який час проїхати, дорога буде проїзною на сам полігон.